питання, яке дуже часто мені задають, і воно було предметом обговорення і на засіданні обласної ради, і вже засоби масової інформації зверталися численні рази. Це реєстрація в якості волонтера. Дуже-дуже коротко скажу. Процедура реєстрації в якості волонтера максимально спрощена на сьогоднішній день. Платник, особа, яка хоче зареєструватися в якості волонтера, може звернутися в будь-який центр обслуговування платників податку фізично, незалежно від того, де вона проживає. Якщо вона зареєстрована в Павлівці, а була в Полтаві і виявила бажання звернутися в ЦОП ДПІ міста Полтави, вона звертається. Ми надаємо послугу по реєстрації волонтера, і для цього достатньо лише копія паспорту такої особи, для того, щоб її ідентифікувати, і реєстраційний номер облікової картки. На другий день така особа отримує лист, у якій їй зазначається, що вона зареєстрована в якості волонтера. Дуже часто задають питання, де можна побачити реєстр волонтерів, де можна в базі себе відслідкувати. Нема жодного реєстру волонтерів. Наявність листа, де написано, що особа зареєстрована в якості волонтера, це вже той факт, який підтверджує набуття статусу волонтера. І з цього моменту такий громадянин звільняється від обов'язку сплачувати податки на ті суми коштів, яку він отримав в якості волонтера. І ті, хто починали волонтерську діяльність з початку війни, тобто з 24 лютого, і не мали можливості зареєструватися, всі, хто зареєструвався станом на 1 січня 2023 року, автоматично отримали статус волонтера з першого дня волонтерської діяльності. Тому тут також жодних проблем не існує. На сьогоднішній день не потрібно приносити нам довідки з банку про відкриття рахунків. Не потрібно якісь інші документи, крім цих двох, яких я сказала, паспорт і реєстраційний номер облікової картки. Для реєстрації волонтерів створений зелений коридор в кожному ЦОПі. Тобто така особа, якщо заходить і говорить, що я хочу зареєструватися волонтером, вона запрошується до обслуговування в першочерговому режимі. Ми високо цінимо тих людей, які допомагають нашим Збройним силам України. Це той мінімальний наш вклад, який ми можемо зробити, виконуючи свій функціонал. Тому я б хотіла, щоб це було донесено до громадян. У разі, якщо є якісь питання, якщо хтось щось не розуміє, знову ж таки, гарячі лінії. Крім того, у нас створено електронний ресурс, де можна зареєструватися, зайшовши на сайт головного управління ДПС Полтавської області. Електронний кабінет – це, знову ж таки, 2-3 хвилини часу і фізична особа зареєстрована волонтером. Але для цього треба електронний цифровий підпис, який також ми видаємо у двох інспекціях нашої області. Це місто Кременчук і це місто Полтава. Я думаю, що для більшості платників податків це вже не нове поняття, вони активно ним користуються. Це те, що стосується по волонтерству.